Приходили на вечерницю хлопці, як Мілька була дівку. Приходили на вечерницю до нас, чудово вже. А що робили на вечерницях? Співали, дуами награли, хто в карти грав, посидіть трохи там, а клуб був відкритий, казали колись до клубу, що читайні. Йшли собі до клубу, о, ми там до клубу йшли, то кіно є, а які дійсні кіна, то іглу не було де впустити. А після кіна танці, ми посідаємо, то порозкладають крісла, тут роки раніше була, потім вже крісла. Ми порозкладають крісла, ми вже сідемо на крісла, а квартет тобі якийсь хлопець файний прийшов узяти танцювати. А музика яка? Музика, пластинки грали. Пластинки грали, ми колись з мамою несемо цимер до сцені, Боже, Боже, мамі було в голові, Боже. А то зима, мороз такий. А на вівчівці пластинки включили, а то вже чути, бо то морозна зима, знаєш, морозний вечір. Ладу співати. А ми несемо його, я кажу, мамо, ну чекай, то маму покладі. Поклали смо цимер. Мама каже, що є? А я... То молода та й дурна. Кажу, мамо, там ладу співаю. Яку ладу? Де співаю? На вільшівці, мамо, а доки я цибер занесу достання, то доти вже не буде співати. Хмуриться не надо, лада, для мене той сміх награда, лада. Знаєш ту пісню? Не знаєш? Я така співаю. Под железный звон кольчуги, под железный звон кольчуги, на коня верхом садясь, в Ярославле в час разлуки, в Ярославле в час разлуки, говорил, наверное, князь, хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Даже если будешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Тай далее. Тай то я даю, я тут трачу.